Роботи відомого українського художника-графіка Василя Перевальського експонуються у виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України. Напередодні свого 79-річчя майстер завітав до Івано-Франківська, аби познайомити шанувальників образотворчого мистецтва зі своїм творчим доробком за останні півстоліття. Найулюбленіша тема автора – українська пісня. Саме її дух та силу передає Василь Перевальський на своїх роботах. Найулюбленіша техніка – гравюра на дереві. Древній і складний вид графіки, який вимагає від художника особливої майстерності та працелюбства. Виставка гравюр останніх 50 років, які демонструють найвищий мистецький виконавський рівень і рівень мислення. І все це оповите любов'ю до України, мистецтво, котре не дуже зараз популярне і дуже складне для виконання. Воно потребує філігранної техніки. Сам автор вперше побував на Прикарпатті більше 50 років тому, подолавши відстань від Києва до Івано-Франківська на велосипеді. Із задоволенням розповідаючи про свої тодішні пригоди, Василь Перевальський не втомлюється захоплюватись нашим містом і сьогодні. Якось так аж страшнувато було їхати до Івано-Франківська, хоч робив я кілька виставок і в Житомирі, і в Черкасах, і в Києві. Але чогось от Івано-Франківськ для мене дуже відповідальний. Тут багато є прекрасних художників, яких я знаю, і висока культура міста, і саме місто – музей. І для мене це велика честь бути тут з своєю виставкою, на якій представлено десь близько 100 робіт. Більшість із цих робіт – це дереворити. І єдине, що я скажу, що, можливо, більше в деревориті в другій половині ХХ століття з українських художників ніхто не працював, як я. Це об'єктивно. Серед присутніх гостей у рамках творчої українсько-китайської співпраці на відкриття виставки завітав заступник президента Асоціації фотохудожників Китаю провінції Ляонін Лін Цзян. Будучи на цій виставці, побачивши твори цього художника, я був здивований його фантазією і стилем митця, яких я раніше не бачив. Виставка графіки Василя Перевальського триватиме у виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України до 24 червня.